Заступник обласного військового комісара з морально-психологічного забезпечення Володимир Гучок каже, військовослужбовці, які перебували в зоні проведення АТО, мають проходити курс соціальної реабілітації. Військовослужбовці скоюють суїциди, де стріляють мирне населення. Чому це так проходить? Ви розумієте, що це постстресова ситуація. Це може проявитися не зразу, а це може проявитися через 3 роки, через 5 років. Його агресивність, ну і взагалі розлад його здоров'я. Тому я вважаю, що це дуже актуальне питання і цим повинні займатися. Цим повинні займатися всі, починаючи від його командира і закінчуєте членами їхніх сімей. Професор кафедри соціальної роботи ХНУ Юрій Брендіков каже, мета сьогоднішнього заходу – запровадити такі форми реабілітації, які раніше не використовували в Україні. Основним завданням сьогоднішнього заходу якраз є отримання зарубіжного досвіду, висвітлення тих напрацювань вітчизняних, так, зокрема і наших кафедральних, обмін цим досвідом з метою подальшого вирішення проблематичних питань та використання якомога більшої кількості інноваційних методик реабілітації військовослужбовців. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.